Якщо ви скальпер трейдингу, то ви точно використовуєте індикатори об'ємів, кластера і тому подібне, тому що скальпінг потребує хірургічної точності. В цьому відео я розкажу вам про платформи, які я використовую для скальпінгу, які мені допомагають відкривати дуже круті трейди. Я знаю переваги і недоліки кожної з них, тому що користувався кожною з них вже декілька років. Тому погнали, давайте розбиратися. Друзі, ось це ці три платформи, їх ще називають терміналами, ви дуже часто будете чути. Саме це є ATAS, TradingView і TigerTrade. Чому саме ці платформи? По-перше, вони найпопулярніші, і кожна з них має свої переваги та недоліки. Давайте проходити по кожному з них. Перше, це який ринок найкраще підходить для кожної платформи. ATAS найкрутіше це торгувати індекси, це NASDAQ. Я особисто по ATAS, NASDAQ торгую, вважаю, що це найкрутіше, що може тільки бути. IS, S&P 500 та будь-які інші індекси, DAX, тому подібне. ATAS найкраще оптимізований під індекси, золото, валютні пари саме через ф'ючерси, через Чикаську біржу. Крипту можна, але крипта, скажу чесно, дуже складно робити те, що коли ви скальпуєте, відкривати різні монетки, наприклад, там якась монетка почалася пампатися, вам треба швидко переключити, налаштувати стакани. Це ви будете дуже тяжко робити, і ATAS під це не оптимізований найкрутіше. Наступне це є TradingView, саме популярніше і саме простіше. В чому перевага TradingView? Дуже круто, легко працювати з графіками, але у вас взагалі немає даних по order flow. І тому скальпити по TradingView я не розумію просто як. Це нереально. Чому саме для скальпінгу потрібні об'єми? Тому що ви бачите чітко, що хтось лімітку підставив, ви від неї зайшли. А на TradingView ви то не побачите. Я вважаю, що TigerTrade найкрутіше оптимізований для крипти. Це якщо на Bybit скальпуєте чи на Binance, це TigerTrade, це просто топчик. Тому що дуже швидко переключаєте стакани, швидко виставляти об'єми, швидкі налаштування, тобто вони дуже круто вже його оптимізували. Йдемо, друзі, тоді до наступного пункту, а саме це робота з графіками. Робота з графіками в ATAS, якщо ви дивитесь, наприклад, тільки там NASDAQ, обмежену кількість інструментів, дуже круто, класно, тому що можете час переключати і тому подібне. Но якщо ви скальпуєте і ваша задача передивитися, наприклад, 50 монеток, поки прогрузяться кластера, скажу чесно, буде дуже багато часу. Тому я скажу, я в ATAS використовую для скальпінгу індексів та й все. Наступне TradingView – це певно те, в чому TradingView найкрутіший з усіх. Аналізувати саме графіки, чисті свічки на TradingView найкрутіше. Немає крутішої платформи, чим TradingView на даний момент. І Tiger, в принципі, похожий до ATAS. Саме графіки, аналізувати, будувати лінії і тому подібне, це не найсильніша його сторона. Наступне, це, звісно, що стакан. Стакан, знову ж таки, ATAS, індекси цим є супер. Крипта теж адекватно. Питання стоїть скільки, ще раз кажу, якщо ви скальпуєте, там у вас відкрито 20 стаканів різних монеток, проблема в тому, що ATAS може не стягнути того. Коли ви скальпуєте отак, як я, наприклад, один індекс, супер, просто топчик. На TradingView все просто, у вас немає нормального стакану, тому ми його не використовуємо. Tiger, крипта, топ. Для крипти це вещь, це машина. Дуже легко відкривати, дуже легко додати нові стаканчики, тому подібне. Наступне це стрічка. Знову ATAS, індекси, золото найкраще, крипта, якщо дуже обмежена кількість. На TradingView просто немає. Tiger, стрічка для топу, це просто топчик. Наступне футпринт кластера. В ATAS, знову ж таки, для індексів топ. Для крипти, якщо мала кількість інструментів, теж класно. Для саме скальпінгу великої кількості монеток, так собі. TradingView, в принципі, немає. І Tiger, як завжди, для крипти. Бачите, Tiger класний для крипти, а ATAS класний для індексів. Тому таке життя. Наступне це є ціна. В ATAS він безкоштовний для криптовалюти, вони дають безкоштовні дані. Індекси платно. В принципі, індекси всюди платно, тому ви, як то кажуть, не розстраюєтесь. TradingView, графіки безкоштовно, багато хто використовує безкоштовну версію, вона трошки обмежена, але адекватна. Плюс ми з нашими студентами часто використовуємо аналог TradingView Velo. До речі, у нас на YouTube є повністю інструкція. Це, можна сказати, це майже TradingView, просто чуть-чуть нема деяких функцій, але всі індикатори і тому подібне ті самі. І Tiger, так само, крипта безкоштовна, для індексу, як і усюди, платно.
Наступне – трейдити через платформу, от відкриття трейдів. Друзі, перед тим, як поговоримо про відкриття трейдів, щиро раджу вам скачати PDF-ку по нашій торговій стратегії, де ми ділимося секретами по тому, як відкривати, закривати трейди, щоб саме заробляти. Тут от зараз ви побачите результати наших студентів, які заробляють гарні гроші з цього, бо вони почали отак, як от зараз ви маєте можливість скачати і зробити перший крок. Тому не вагайтесь, в описі під відео перше посилання, заповніть форму і беріть, скачуйте, отримайте знання, які будуть штовхати вас вперед. По відкриттю трейдів так само ATAS класно торгувати, індекси це топ. По крипті, ну не скажу, що найкрутіший експірієнс саме для скальпінгу. Ви маєте дуже звертати увагу, це є скальпінгу. TradingView, там можна якось підключати біржі, Bybit, Binance, Whitebit, ви можете підключати і торгувати з функціоналу TradingView, але для скальпінгу це не підійде. Tiger Trade по скальпінгу найкрутіше відкривати, закривати, виставляти лімітки, перевертація і тому подібне. Наступне це є підтримка macOS. ATAS можна, звісно, що через паралелі підключати, але проблема в тому, що вони іноді підвисають, і якщо ви прям торгуєте з ATAS, воно погано, бо коли ви там скальпуєте, у вас, питання там іноді можуть бути долі секунди, щоб зайти в угоду чи закритися, бо там імпульс пішов. Це, скажу чесно, воно не варте того. Наступне це є TradingView. Звісно, що TradingView взагалі воно веб-версія, ви можете працювати на будь-якому пристрої. Це якраз їхня сама сильніша сторона, що ви можете з будь-якого пристрою користуватися TradingView. У Tiger в них є Mac-версія, але, скажу чесно, вона обмежена і воно не варте того. Тобто, якщо ви хочете дуже серйозно цим зайнятися, набагато правильніше купити ноутбук на Вінді, чим використовувати ту неповну версію. І наступне – це робота з індикаторами, саме профіль об'єму, дельта, кластера, big size, heatmap, тому подібне. Звісно, що тут номер один – це ATAS. От сказати чесно, ці саме волюм-індикатори, поки немає крутішої платформи, чим ATAS, щоб їх дивитися. Тобто під любим кутом. Хочете кластер, хочете додати 2 кластери, хочете кумулятивну дельту чи відкритий інтерес. Топчик, номер один. TradingView, я б сказав, середнячково, тому що там є деякі індикатори, які в один з ATAS, а деякі, яких взагалі немає. Наприклад, на TradingView немає дельти, адекватної, красивої дельти. TradingView немає кластерів, немає індикатору великих об'ємів, big size trades. Тобто немає всіх об'ємних індикаторів, є такі дуже спрощені. Свічки, профіль об'єму. Слава Богу, що є хоча б профіль об'єму, бо якби не було профілю об'єму, я б TradingView не користувався. І по Tiger, скажу, Tiger я би десь на рівні TradingView його розмістив по роботі з індикаторами, все рівно ATAS на голову вище. І наступне, це чи потрібен потужний комп'ютер. Для ATAS ми рекомендуємо потужний, якщо ви хочете торгувати саме крипту, бо відкривати декілька вкладок одночасно, він потребує набагато більше потужності. На TradingView, звісно, що головне, щоб у вас браузер відкривався, ви зможете TradingView відкрити. І для Tiger теж середній. Тут важливе питання, скільки ви будете вкладок відкривати. Якщо там один інструмент і, наприклад, 2-3 стакани, то, в принципі, все гуд потягне. Що я вам особисто зараз рекомендую, якщо ви торгуєте тільки скальпінг і тільки крипту, тоді Tiger кращий. От тільки скальпінг і тільки крипту, ще раз слухайтесь. Тому що у вас буде швидка стрічка, у вас буде класний футпринт, і у вас буде ідеальне відкриття-закриття угод саме по крипті. А для кого ATAS найкраще? Перше, ATAS найкраще, коли ви торгуєте індекси. Він найкрутіше оптимізований під торгівлю NASDAQ, S&P 500, золото, валютні пари, але ф'ючерси саме ж цим є. Тоді ATAS найкраще потрібен і теж, коли ви скальпуєте. Друзі, пам'ятайте, що термінал – це тільки інструмент, це як машина, яка має довести у вас правильне місце, а от план, який ви складаєте по життю, потрібен, щоб він вже був у вас в голові, а для нього треба ясність. А щоб була ця ясність, треба мати чітку стратегію і підхід. І ж найкраще – це взяти в когось, кого вона вже є, кого працює. Тому від щирого серця раджу подивитися наші відео по тему, як ми торгуємо, заробляємо, щоб ви також це могли робити. До зустрічі!